Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Росиняк. Сьогодні в нашій студії традиційно у цій порі, але тільки не в прямому ефірі, наголошую про це, що не в прямому ефірі, а в записі міський голова Руслан Романович Марцинків. Тож вітаємо, пане голово. Вітаю, доброго вечора всім. Дякую, що завітали. Руслан Романович, ну, почнемо, напевно, з оперативної наради. У вас пройшли деякі кадрові зміни. Розкажіть, чим вони зумовлені, ці кадрові зміни? Ну, з чим це пов'язано? Тому що були це такі чіткі заяви. У нас спочатку зміна директора КП водоканалу, ВДК «Техпрому». Угу. Тобто десь подивилися, що треба активізувати процеси, особливо, що стосується дощових колекторів, адже ми бачимо, клімат змінюється, проблем зростає, в першу чергу, з дощовими колекторами і з мережами. Тому... Але працівник, який, ну, працював великий термін часу, він... Ну, що просто не... Роман Кімачук, він перейде на іншу посаду, ага. Тобто ми десь так домовилися з згодою сторін. І я вважаю, що зараз йде підбір кандидатури для того, щоб на цій посаді був дійсно людина, яка більше розбирається в інженерних мережах і, скажімо, зробить правильні такі інженерні рішення. А є вже якісь напрацювання? Є якісь напрацювання, є бачення, де треба будувати ці дощові колектори, є бачення, як залучати кошти, хоча стало важче, тому що відмінена пайова участь на будівництво мереж. Раніше це було трошки легше, тому що не менше 30% від пайової участі йшло на будівництво мереж, тобто там дощових колекторів, сплавної каналізації, тобто іншої. Зараз дещо це складніше, але ну, основна проблема – це центральна частина міста, це вулиця Січових Стрільців, це частково Івана Павла II. Надрічна, я думаю, що вже такої колапсу вже немає, але при зараз ремонтних роботах старої Надрічної ми врахуємо в ті врізки, які мають бути. І, в принципі, там якби в цьому напрямку менше буде проблем. Але все одно є місця, де також ми сьогодні дали технічні умови на Блаватського, це мікрорайонів Пришівці, який вирішить проблему будівництва дощового колектору за рахунок забудівника, і він має збудувати його до 1 жовтня. Тобто теж велика кількість води зможе сходити так у ріку, але дощовий колектор він може бути. Ну, центральна вулиця найважливіше, напевно, так. Тут скрізь важливо. Тут вже не скажеш, де центральна вулиця, де не центральна вулиця. Так? Але немає можливості промити ці, от, ну, вже були все-таки підльові. Неможливо промити, тому що діаметр цих труб надто є малий. У нас ще одна проблема – зона біля озера, зокрема в парку імені Шевченка, де біля центральної завжди прориває, тому що кількість теперішньої каналізації дощівки, вона надзвичайно велика, і тому просто не витримує труба. Тут не питання про чисті, тут це найменше якби проблеми, де би можна було це вирішити. Так? Вирішити. Найбільша проблема – це дощові колектори, вони мають бути наявні, вони мають якби справлятися. І проблема, наприклад, Січових Стрільців є в тому, що, знову ж таки, труба дощового колектора і каналізації ну, не справляється з тою кількістю опадів. Тому треба більшу трубу побудувати, просто, щоб вона справлялася все. Тут іншого шляху немає. Хоча, якщо дуже інтенсивні опади, там надзвичайно великі інтенсивні опади, то навіть і ті колектори, вони теж можуть ну, одномоментно не дати результату. Але через декілька хвилин тут питання про те, що щоб вони працювали протягом певного періоду часу. Ну і ще одне питання, воно є суміжне, але воно якби пов'язане. Все-таки це є берегоукріплення і будівництво нових дамб. Це теж ще один напрямок, який не пов'язаний водоканалом, але він пов'язаний в тому числі з ситуаціями, які зараз ну, так, у нас... Якщо дамбу перелиє вода, то очевидно, що воно попаде в проблему водовідведення. Тому все тобто, зав'язано, це комплексно так. Треба якби, працювати. І ну, представляли нового голову обласної державної адміністрації. Uh-huh. Я також задав питання, що це одне з найважливіших питань. Наприклад, дамба в Микитинцях, яку ми за державні кошти 10 мільйонів зробили роботи, але півдамби зробили, і півдамби залишили, тобто і чекаємо нової повені. Якщо її не зробити, то зірве і ту дамбу, яку зробили. Однозначно, і таких об'єктів, я знаю, по області дуже багато, яких розпочали і не завершили. Тому дуже важливо над цими речами сконцентруватися. Щодо пологового будинку,
то хочеться все-таки, багато зроблено, не можу сказати, що десь не старався керівник, але хочеться максимально, щоб все-таки нарешті вже палати були відремонтовані і щоб умови були належні. Ну, десь є пошук ідеального керівника. Я розумію, що ідеального керівника ніколи не буде, та, але керівника, який зробить цю можливість, можливо, грантові проекти підтягне, можливо, спонсорські кошти, але ну, треба вже нарешті переходити і відремонтувати тих 3 поверхи палат для того, щоб люди мали ну, якісні послуги. Але для цього є можливості. Тобто, ну, напевно, не ставало якихось таких можливості, можливості завжди є. Просто треба більше ну, концентруватися. Важливий результат. На цьому етапі важливий результат. І ну, певний період часу якби це толерувалося, тому що були там ковід, інші проблеми. Зараз це є на часі, і це хочеться, щоб пологовий будинок виглядав ну, належним чином. Так, це завелика будівля, якщо брати. Ну, зараз би це так не будували величезної тої будівлі, але хочеться, щоб умови були належні і щоб життя приходило в належних умовах. Тому щоб ці маленькі дітки з'являлися дійсно в належних умовах на цей світ. Так, тому, важкий і складний, так? Тому десь це такий робочий процес, він має тривати. Ну, є вже визначена кандидатура, так? Ну, ми визначили Марію Андріївну Бойко, тобто начальник нашого охорони здоров'я. Я думаю, що Марія Андріївна справиться, вона все-таки з досвідом по професії. Тому я думаю, але що на її місце хтось теж має бути, тому що якщо вона пішла на цю посаду. Ну, є заступник Ялова Цеба, тобто немає якихось проблем, я не бачу в цьому проблеми. Просто зараз треба якби концентрувати увагу на пологовому будинку. Ну, тобто моє відчуття та того, що треба туди і ресурси сконцентрувати, і можливості сконцентрувати. Все-таки, якщо взяти інші медичні заклади, ну, все-таки не так важливо там десь деякі речі, як важливо саме в пологовому будинку. Центральна міська клінічна лікарня, в принципі, добре розвивається. Міська клінічна лікарня номер 1 теж є певні напрямки, але пологовий будинок, дитяча лікарня виграла грант великий, і за рахунок цього гранту зможемо дуже багато зараз зробити робіт. А от пологовий будинок треба ну, привести. Знову ж таки, треба, щоб хтось і писав ці гранти, і звертався, і допомагався. Тому ми хочемо ідентифікувати. Це не, ну, якби не перше, не останнє якби, таке переміщення. Тобто це не означає, що люди залишаються без роботи. Тобто ми завжди шукаємо варіанти, куди перевести, куди знайти. І тут я шукаю, просто всіх нас, франківців, цікавить результат. Тобто процеси тобто, це важливо. Тобто ви бачите, напевно, тих людей, які можуть щось зробити, які є ефективними, і відповідно їм треба... Скажу так, в цей період часу, коли обмежені ресурси, кошти, ну, потрібні нестандартні підходи, робота з грантами, з партнерами, спонсорами для того, щоб виконати таке завдання. Я думаю, що це і на майбутнє буде так, тому що вже не буде такого, як колись, що там закінчувався рік і все рівно прийшла якась там субвенція додаткова, хтось десь вибув. Та не буде. Зараз велика конкуренція і наші медичні заклади ще до кінця ще не перейшли, не усвідомили того, що йде боротьба за пацієнта. І пацієнта не тільки між комунальними, там між обласною формістю, міською, але між приватниками. Сьогодні великий ринок приватних, і це добре, медичних послуг розвивається, але це конкуренція за гроші, за державні гроші. Якщо ми не будемо конкурентно здатні, а я знаю, що як мінімум хочуть велику приватну клініку будувати Івано-Франківську, в тому числі в тому має бути пологовий будинок. Ну і я скажу, це виклики, для це виклики конкуренції, якщо комунальні не будуть належно мати обладнання, колектив, умови, тому що сьогодні людина, в тому числі, якщо брати пологовий будинок, то умови теж надзвичайно важливі. Та вже не скільки де народжують навіть діти, а важливо все-таки умови перебування до народження, після народження. Ну, світ змінився, правда? Він кардинально міняється, і очевидно, що десь в якійсь мірі глобалізується, чого напевно всім нам треба і боятися, тому що на превеликий жаль, великі витісняють маленьких і, очевидно, виклики дуже великі. Настільки динамічно зміни відбуваються через інформаційний простір, через
кордони, від те, що фактично дороги, відстані зменшуються в часі. Так. Тому сьогодні... Тому у нас так люди говорять, що от земля почала крутитися швидше, швидше час пішов, почав ходити. Ну як не швидше? Він такий, який був, мені здається, є, але зв'язок – це означає, що ти в цю хвилину можеш з кимось поспілкуватися. Дороги краще, значить, ти швидше, то їдеш. І очевидно, що це все пришвидшує наше життя. Тому тут все виклики часу, тому тут не треба нічого, якби боятися якихось змін. Гірше не зробити ці зміни і не йти вперед. Знову ж таки, буквально кінець жовтня, початок листопада буде рік, теж будуть кадрові зміни, в тому числі в заступників, ми це обіцяли. Тому тут... Тобто ви маєте вже якісь напрацювання, бачення, тому що знову ж таки... Кінцевого рішення немає, але є ще період часу, але мене цікавить результат по тих напрацюваннях. Саме, як вдається вам от бути таким, щоб, для мене особисто, якщо є втрата якоїсь, не те, що втрата, або людина десь там покидає телеканал, для мене це якось боляче. Як вдається вам оці речі перебудовувати, наскільки ви себе вмієте так контролювати, що, тому що люди привикають до якоїсь роботи, ви привикаєте до їхньої відповідальності, невідповідальності. Як це вдається вам? Це важко психологічно. Звісно, що є привикання. І, знову ж таки, я до керівників завжди кажу, вони старалися і робили те, що могли на своїй посаді. Але треба... Я все-таки на цій посаді тимчасово. Так? Люди вибрали на 5 років, і для людей цікавить результат. Їх не цікавить процеси, стосунки, особистості. Так, цікавить результат. І люди правильно ставлять, чому так, чому так. Ясно, що є обставини, які навколо нас, і ніхто не міг там виклики врахувати, той ж самий ковід чи ще щось. Це є ті обставини, і люди це розуміють до певних період часу. Так, будь-яке невиконання якогось завдання. Але все рівно хочеться отримувати результати. Тому є певні моменти, де хочеться, щоб процеси відбувалися швидше і був швидший результат. І тоді все буде гаразд. І проблема в нас, що ми не завжди приймаємо вчасно, адекватні ті чи інші рішення. Треба не боятися приймати рішення. До речі, ще одне таке питання цікаве. Руслан Марцинків виходить з свого кабінету, він йде дорогою і потім приходить додому. На якому участку цієї дороги він забуває про роботу? Коли заходить додому, а там сім'я, дітки? Я думаю, що вже вдома, тому що по дорозі я спілкуюся з людьми, тому що в мене ще прийом, я ще можу багато, як мінімум 4-5 людей мене зустрічає, і ми говоримо про проблеми міста, причому різні проблеми. Як можна так абстрагуватися? Відкрив двері, зайшов, абстрагувався, тобто немає роботи? Абстрагуватися на 100% – це неправда. Хто каже, що на 100% абстрагується від роботи, це неможливо практично. Це неможливо, але... Мене розслабляє дитина, мене розслабляє книжки мої, тобто якісь такі речі. Мене, наприклад, може розслабити навантаження гірське, тобто коли я йду в гори, і, скажімо, свіже повітря, і ти думаєш, як тобі дойти до тої гори, а не про щось якесь такі ці. І це мене перезавантажує. Тому що я не дарма це запитую, тому що ми ж всі, наші глядачі, спостерігають, проходить якийсь один рік, наскільки людина міняється на керівній посаді. Хтось там набирає вагу, хтось сивіє, хтось нервується більше. Тобто тут треба якось вміти себе відключати. Тому мені цікаво, наскільки Руслан Марцинків може себе відключити. Я пробую, але знову ж таки, на цій роботі ти на 100% ніколи не відключишся. Тобто настільки викликів, настільки багато якихось таких речей, навіть таких невидимих, які не завжди вони виходять в медіа. Тобто там, наприклад, найбільше це коли там загиблий, на сході його треба привезти тіло, ти ж ніколи не знаєш, коли це відбувається, пожежа, якась стихія, ще щось. Ти ж не очікуєш це, не то, що ти... Це навіть той випадок, який відбувся в нас на трагічна смерті на водоймах. Три смерті, так. Тобто це, знову ж таки, ми ж не прорахували. В цьому місті за останні роки не було жодного випадку такого трагічного. Але це гірська річка, це
Бо я просто бачу в соціальних мережах, там хтось пише, треба було облаштувати, треба було зробити, треба було підготувати. Я вам розкажу, ми облаштовували пару років, в тому числі на тому місці, завозили пісок, але проблема є в тому, що, наприклад, у нас було, ми зробили, завезли пісок, поставили ворота, через два тижні повінь. Повінь вся знесла, приходять правоохоронні органи, питають, а де пісок? Та ми кажемо, та де пісок? Та була повінь, та, ну, і гірська річка є особлива. Тобто, і тому, да, ми де можемо, там облаштували, і грибочки, і зробили там смітники тощо, але ми прорахувати все не можемо. Якщо взяти Бистрицю, дві річки, по 20 кілометрів є берегової лінії. Тобто поставити над кожним корчем людину неможливо. Тому тут більше свідомість, більше, ну, якась така, от зараз, да, ми в тому місці, що ми зараз там максимально пробуємо, і то це не наша відповідальність, тому що всі річки, басейни, вони належать водникам. Водникам, тобто вони не належать, це не є там на балансі міста Івано-Франківська. Ми зараз дивимося варіанти, як там, наприклад, розчистити то русло, як його десь можливо... Степане Романовичу, а неможливо зробити якусь з тої річки заплаву для того, щоб люди могли там, ну, не знаю, проводити якийсь час і заборонити, бо дійсно заборона, навіть тих 50 тисяч, я десь так краєм ока читав ці, чи наскільки вони будуть ефективні, можливо, дійсно щось, якийсь інший підхід має бути, можливо, це можна вирішити через водників. Дивіться, в цьому випадку треба було так робити, тому що це конкретне місце, це не є, що ми заборонили на річку ходити, та, але під конкретно, мостом, там, а під мостом, там, де найбільше цей, так, ми, ну, якщо до людей не доходимо, ми поставили там палатку. Ну, тобто у нас чергування муніципалів, аварійних. Але знову ж таки, це додаткові витрати, це речі, які... Однозначно, це додаткові витрати. Крім того, ну, у нас же ж немає такого, знаєте, там, як сезон, що це курорт, що це у нас сезон. І, там, а що ми тут зробили все, і воно дає кошти. І воно дає кошти, і це, ну, знову ж таки, ще пару тижнів тому у нас було холодно, дощі, і в нас зовсім інші були проблеми, і вода стояла майже там, де це. І настільки змінюється, ну, знову ж таки, у нас Бистриця помінялася на, ну, за декілька років, вона фактично русло від одного берега перейшло до другого берега. Тобто, і в таких місць дуже є багато. Ясно, що десь є помилки, десь не врахували, треба було, можливо, ще прорахувати ці моменти, ну, але... Ну, але по великому рахунку це взагалі не зона вашої відповідальності, це, ну, це дійсно водників і навіть пляж, він не є муніципальний. Вони не є муніципальний, він не є облаштований і неможливий. Ми вивчали, наприклад, досвіди інших країн. В принципі, ну, наприклад, в той самій Варшаві заборонено в річці купатися взагалі. Та, стоять якісь вивіски, заборонено. Це інше питання, що мають бути такі водойми. У нас єдина водойма, ну, єдине місце, де більш-менш облаштоване, ну, таке, це на міському озері. І то ми на наступний рік хочемо поставити ще дві вишки і зробити рятувальники, щоб рятувальники постійно. Бо це велика проблема, бо по Україні буквально за тільки за неділю 30 смертей дітей. І знову ж таки, ми ж розуміємо, велика температура, більше 30 градусів, люди всі пішли на ріку, плюс алкоголь, плюс інші. От для чого ми зараз там, ну, трошки патрулюємо і десь звертаємо увагу людей, щоб вони, ну, бодай би, якщо вони вживають, то щоб вони не лізли в велику воду, тобто її вирви. Ну, то така є ситуація, намагаємося реагувати. Враховуючи то, ті кліматичні обставини, які в нас є, чи немає ймовірності, можливості в Івано-Франківську зробити там в мікрорайонах якісь невеличкі басейни, такі літні? Треба думати над цим. Бо, в принципі, в багатьох країнах світу є таке, тобто такі публічні, будемо говорити, треба, хоча це теж видатки, очевидно. Треба над цим думати, треба такі робити, але залученням, я думаю, що бізнесу, тому що це має це бути все-таки кошти, так, на комерційній основі, тому що, ну, ми розумієте, на першому тому етапі розвитку, ну, якби господарки, тобто коли тебе там щось почали робити, і тоді більше завдання, тоді більше бажань є, щоб це зробити, тобто, і тому так. Тут в ідеалі так, але, ну, є воно трошки по-іншому. Хотілося б, щоб були дійсно такі зони, де можна було купатися, щоб бізнес більше вкладав кошти. Зараз, ну, подивимося, є один проект, який хоче, ну, біля нашого міського озера зробити такий відкритий басейн. Тобто, якщо це вдасться, буде супер.
Тобто це буде ще одне місце, де можна буде... Так, якась частина людей просто піде туди і не буде наражатися на небезпеку. Закликаю також бізнес все-таки брати участь у таких. Ми готові виділяти такі земельні ділянки, облаштовувати. Але, знову ж таки, ми колись намагалися, наприклад, з боку пасічної запустити бізнес. Та? Але бізнес каже, у вас сезон там місяць-півтора відпочиває. І то такий непередбачуваний. Так, ви може бути холодна вода, що ніхто туди не зайде. Це, тобто непередбачуваний. Тому такі от є якби ситуація. Крім того, що не забувайте, що ми після цей ковідний період часу і активність, ну, якби зменшилася, і коштів зменшилося, ясно, що десь це теж впливає. Так, людям набридло сидіти вдома, і вони теж вибігають. Діти так само хочуть десь якогось відпочинку. Але от ми вже другий день, от, наприклад, маємо, ми там прийняли рішення зараз ці, ну, слава Богу. Якщо якби, є контроль, якщо є контроль, місці, стабілізація ситуації, то все. Ну, бо в воді, ну, правда, у нас таких місць, як мінімум, є 10-12, де велика вода. Ну, але знову ж таки, на кожному місці поставити там рятувальників неможливо. Кажу, 20 кілометрів із двох боків берега. Ну, тобто, яка би не була влада, ну, це неможливо зробити одномоментно виставити. Ну, тут, напевно, має бути все-таки... Це має бути свідомість, і люди мають теж... І якби... батьки мають звертати на це увагу, і вони просто мають спілкуватися зі своїми дітками, пояснювати. Знову ж таки, заборонити ми не можемо. Ну, яке право заборонити людям йти на ріку, та, чи там, ну, якби, це теж якісь так. Моменти є певного... Ну, такого. От ми прийняли там, де була проблема, то в тому місці. Крім того, ще в нас був один суїцидальний випадок, тобто, що людина кинулася з моста на Пасічні. І час від часу це відбувається, на жаль. І, ну, це інші фактори, напевно. І... Так, і, на жаль, воно, ну, якби теж спричиняє таку велику, досить часто, до речі, врятують. Угу. Тобто хочеться подякувати всім тим людям, які хто проходить і небайдужий. Ну, але застрахуватися в місті, де 300 тисяч населення від якихось таких випадків, ну, це майже практично неможливо. Тобто... Просто такі речі, вони завжди були, але ми живемо в іншому суспільстві, ми живемо в дуже інформаційному суспільстві, і будь-яка річ, вона зразу викликає якусь агресію. Викликає... Але це, можливо, і добре, тому що дає можливість десь зразу реагувати, контролювати і, ну, скажімо, якось реагувати на це. Тому тут не треба цьому робити, якби робити такого, це навпаки добре, що є інформаційне суспільство і є можливість реагувати на ті чи інші речі. Бо дай би ти знаєш і вже знаєш плюс-мінус, де є слабке місце і де реагувати. Спасибі. Знаю, що ведеться якась боротьба з бурштівником, ну це вічна тема в Україні, і виявляється вже, ну, в ОТГ Івано-Франківському теж ця проблема Франківськ є. Франківськ виріс, і бурштівника кількість виросла в рази. Ну, основна проблема – велика кількість ділянок, де люди взяли собі під ОСГ. Але, знаєте, в 90-х роках всі копали бульбу, воно зараз це. І ми, воно простоює і заростає. І там такі цілі поля тих бурщівника. Ну, завдання, в першу чергу, на громадській землі ліквідувати. Ми працюємо, є муніципальна аварійна рятувальна служба, є ті ж самі радники, у радників є працівники благоустрою. Ми в цьому напрямку, ну, активно працюємо. Та? Але є проблема з цим. Я зараз дав доручення, щоб все-таки знайти через кадастрову карту власників і все-таки приписи. Тобто, якщо ти маєш власність, якщо це твоя земля, будь ласка, дивися за нею. Або що з нею роби. Або що з нею роби. Тому що теж це, наприклад, найбільші села, найбільші площі плантації – це Підпечари, це Крихівці, це частково Кам'яна. Ну, тобто там, де є великі оці поля, такі клаптики, і там, де ніхто за ними не доглядає. Знаєте, мене завжди дивувала така позиція, що дуже багато людей взяли в свій час земельні ділянки. І от законодавство, де якщо ти висипав там, чи зробив якийсь там фундамент, залив, чи висипав будівельні матеріали, все, тебе вже ніхто не має. Це недобудоване участок, об'єкт нерухомості. А в кінцевому результаті люди є, які хотіли би побудуватися, які мають можливості або мають бажання зробити, і вони, їм приходиться купляти цю землю, тому що хтось там в свій час взяв. От чи не було б цікавіше, можливо, простояла земля там 5 років, ти нічого не зробив, завіддай цю землю, вона простоює. Вона простоює, а з другого боку, дійсно, от як ви кажете, купа людей звертається. І вони не мають де взяти цю... Будували.
Більшість зараз от села, які приєдналися до Івано-Франківська, ну ж на 99% земля вже вся або продана, або роздана. Або роздана, та і тобто особливо в приміських селах. І коли, коли там хтось каже, що от місто хотіло об'єднатися або землю, їм цікаво. Цікаво, але питання. Але це не є основним це не основний момент. Так. Але просто навіть якщо це приватна земля, і є цей город, і його завтра хтось купить і на цьому городі побудує завод, магазин або якийсь ресторан, це є податки до міського бюджету. І так, все рівно воно збільшить, ну, доходи до міста. Ну, і, до речі, воно збільшить і ціну землі в тому ж місті. І ціну землі, так. І тому ми цим зацікавлені. А не тому, що хтось там хоче там чиюсь там землю. І розумієте, тут десь думки такі, що от взяли землю і вже будуть там її продавати, і будуть мати з цього виручку. Але це далеко не так, тому що вже давним-давно земля продана, або, можливо, на неї є. В людей ще така, знаєте, побутує думка, от я візьму дітям, там, внукам буде, ще. Так, щось. А діти поїхали в світ. А діти поїхали за кордон, внуки там своїм життям живуть, купили квартиру в місті, і воно так стоїть, знаєте. Це. Але це до пори до часу. І, ну, я вважаю, от я сьогодні був, вчора вечором, був в Колодівці, село, та, яке зараз приєдналось до Івано-Франківська, 4 кілометри від центру міста. Тобто я порахував. І хочу сказати, ми зараз там почали дорогу робити з того боку. Ну, я думаю, за декілька років там і школа буде заповнена, і земля буде в 10 разів дорожча, і люди там все будуть будувати. Тобто, ну, я перспективу бачу, я вже бачу це, як воно. Тому що дуже близько. І бачу, як, ну, в цьому напрямку розвиватися. Тому тут важливо теж от відчути певний час і певну можливість розвитку. Що ми бачимо сьогодні також, от на відміну від виконання бюджету, наприклад, Франківськ, єдине місто обласного значення в нашій області, яке перевиконало бюджет. Угу. Якщо взяти Калуш, Коломия, інші міста, недовиконання бюджету. За рахунок чого? За рахунок двох факторів. Перше, тому що ми за рахунок об'ємів нерухомості і земельного податку наростили кількість цього податку, і в нас в два рази зросла кількість цього податку. Податку доходи, нерухомість, земля, оренда. І ми за рахунок цього в два рази зросло надходження до міського бюджету. І це, напевно, бюджету. Ви ще не робили якогось величезного ще ми аудиту. Такого, ми ще не зробили аудит, ми ще тільки нормативну грошову оцінку підняли в шістьох, ну, привели його до відповідності у шістьох. То це, ну, якби ресурс, звідки можна черпати ще додатково, чому нам цікаво, ну, якби тербані. Нас не цікавить, хто там господарює. Не цікавить земля, хто господарює, а цікавить, хто платить. Хто платить податок. Тобто треба, ну, з іншого боку виходити. Так. Тобто, і щоб ця земля не простоювала, щоб ця земля постійно давала додану вартість. Або це сільськогосподарська земля, або це нерухоме майно і земля, на якій воно знаходиться. І друге, це податок на доходи фізичних осіб. За рахунок того, що все-таки щось рухне. Бізнес почав працювати. Це і податок на доходи фізичних осіб. Ці два податки найбільше, ну, якби показують динаміку. Хоча по податку на доходи фізичних осіб є одна негативна річ, тому що чим більше ти податку доходу фізичних тим осіб, вилучення, тим більше вилучення реверсної дотації. Держава дуже стимулює органи місцевого самоврядування. Це теж тільки в Україні є такий нонсенс, коли ти. Але якщо об'єдналися, є вже велика громада, все рівно цей, ну, все рівно реверс вилучають. Такий залишається. Все рівно вилучення є. Все рівно вилучають, тому що кількість населення ще й інша проблема. Ми ж перепис населення не зробили, а це свідомо не зробили перепис населення. Чому не зробили? Тому що від перепису населення залежить субвенція і реверсне повернення. Тому, наприклад, ну, Крихівці мають вже 11 тисяч людей приписаних, ну, прописка є, люди є живі 11 тисяч, а по паперах 5200, так? Ну, в два рази зменшується кількість населення. Тобто офіційно у нас там по статистиці рахується 283 тисячі населення. Але у нас, по наших підрахунках, ми маємо 303 тисячі населення у нашій територіальній громаді. І це, як в нашій країні все цікаво. Дивіться, от не зробили перепис, бо є
є причина. А політики не роблять перепис, бо в них інша причина. Вони хочуть прийти або сфальсифікувати вибори. Тобто, ну, от в цікавий час ми живемо. Але, тому, напевно, але ці речі, я кажу, можливо, от я подивився, за рахунок чого ми якби вигребли от, по бюджету, це за рахунок цього. Хоч ми по єдиному податку маємо. Але якщо би, скажіть, будь ласка, ще таку річ, а якщо би ще був якийсь такий можливість стимулювання бізнесу там з пониженням податків, то очевидно Франківськ взагалі би йшов в топі і не тільки там в рамках однозначно, але це має бути законодавство. Ну, ми не можемо. Тут якщо би та децентралізація опустилась до такої степені, якщо би ми могли регулювати, якщо ми могли хоча б по якихось, а сьогодні є прямі заборони, так. Тобто і ми тут не можемо. Ну, таки, чому по єдиному податку, наприклад, не до виконання? Чому Коломия, Калуш? Бо там все-таки акцент на єдиний податок. А єдиний податок до 1 червня були звільнені підприємці від оплати. Ясно, що воно дало мінус. Дало мінус і рве. Але ми за рахунок інших податків, якби до... Тобто було надходження, і воно таким чином зрівняло ваші... Хоча ми бачимо напрямки, куди ще можна рухатися. Ви правильно сказали, інвентаризація землі. Тобто всюди має бути власник. Нас цікавить, щоб був власник скрізь. І відповідальність платив, того власника. І відповідальність власника, щоб він платив податки. Все, оце наша відповідальність. А хто це? Всі дивуються, чому Америка так розвивається. Та тому що там не сплатив податок – це тюрма. Там немає дуже великої кількості перевіряючих, але просто вибіркова перевірка. Але це настільки психологічно вкладено в голову, що податок треба платити, що там з дитячого садочка дітки знають, що для того, щоб держава існувала, треба платити податки. А у нас податки. Всі думають, як не сплатити як податки. Як не сплатити податки. Тобто договір оренди землі ти прийняв на сесії міської ради, я потім дивлюся по реєстрах податкової, які ледве вибили, та? А дивлюся, а площа там інша зазначена в декларації. Це не поодиночні випадки. І так по багатьох податках. Але там є ще трішки інша ситуація. Там нема такого шаленого податку від зарплати. Ми тут боремося з податком, з зарплатою в конвертах, піднімаємо міську мінімальну оплату і так далі. Інше. Це така більша така філософія. Шалене навантаження і все. Так. Філософія. Але ми живемо в такій якійсь системі. Наприклад, всіх нас цікавий, знову ж таки, результат, щоб ми мали кошти на розвиток нашої громади. Сьогодні треба боротися за ці кошти. І, на жаль, сьогодні ми в обмеженому ресурсі працюємо, особливо, що стосується освітньої субвенції. Та? І неодноразово зараз мери міст, особливо таких районних центрів, піднімають питання несправедливості. Тому що не можна рахувати, от нас сьогодні рахують, Колодівська Узінська школа має бути 27 учнів в класі. Ну, це нереально на цьому етапі сільські громади. Так само, наприклад, знаю, Долинська громада, чи там Коломийська, чи Калузька громада. В сільській місцевості все-таки мав бути інший підхід. І залиште формулу ту, яка була для сільської місцевості, хоча б на якийсь перехідний етап. Чому, наприклад, не вистачає освітньої субвенції? Чому не вистачає? Тому що але це свідомо зроблено, тому що це таке свідоме ужимання процесів. Тут ми забрали, а тут ми більше маємо грошей. Тому тут, як би не декларували на центральному рівні про децентралізацію, але насправді воно відбувається таким чином. Чи мали ви зустріч з новою очільницею так, тет-а-тет, щоб поговорити, які є проблеми? Та ми знаємо давніше вже, тому є проблеми. Я підняв декілька питань. Перше, люди всі питають про те, що хочуть вакцинуватися Pfizer-ом. І, наприклад, мені якось не зрозуміло, яким чином в Чернігові сьогодні всі можуть вакцинуватися Pfizer-ом. Чому є два центри, в Франківську і в Коломиї, так? Я кажу, в Чернігові. Ага, тобто, Чернігові, що в іншому місті, а, наприклад, у нас немає Pfizer. Pfizer тільки для вибраних. Та, ну, тобто, десь обіцяють, що буде вже буквально найближчими днями Pfizer доступний всім, хто хоче. Тому що побутує думка в людей, що Pfizer – це найкраща та вакцина, та й люди хочуть Pfizer. І це є правильно, в принципі, це є правильно, що люди хочуть вакцинуватися Pfizer. Та? Ну, воно дало вже якийсь результат, очевидно, і ми бачимо по статистиці в цьому світі, що все-таки вакцинація щось дала. Друге, це те, що підняв про дамби, зокрема дамбу в Микитницях, тому що треба доробити. І також мер Надвірної піднімав це питання. Це актуальне питання, саме берегоукріплення і цієї роботи.
Ну і третє, це знову ж таки за освітню субвенцію, за те, що несправедливість є, несправедливість у розрахунках, є затримка тої освітньої субвенції, є, наприклад, коли влітку нам треба виплачувати там соціальні виплати та оздоровчі, матеріальну допомогу, відпускні. Чомусь видатки, наприклад, ставляться на жовтень, листопад, грудень. Ну, коли, ну, їх треба зараз виплатити, відпустні, а не в жовтні, жовтні, листопаді, грудні. Ну, немає якогось цього порозуміння, якось цього, ну, якби, несправедливий цей розподіл. Ну, проблем є багато, будемо вирішити. Основне, щоб стабільність була, тому що кожних півроку... Чи переконати там наверху керівництво? Кожних півроку ми міняємо голову адміністрації, ми це мається держава. Та, це особливо Івано-Франківська. Це не веде до якоїсь покращення. І, ну, це неправильно. Тобто має бути якийсь певний період часу, ти маєш довірити людині, щоб вона показала свою роботу. Бо за півроку на такій посаді, ну, неможливо. Ти тільки кадрові призначення призначив, вже все, каже, тобі йди. Ти тільки потрішки почав розуміти цю роботу і розуміти людей. Все таки правильніше було би наважити зміни до Конституції і зробити все-таки виконкоми при обласній раді. Тобто це було би профільніше. Префект просто би наглядав за якісь рішень. Єдине, що префект не має мати таких повноважень там, без суда і слідства, бо це буде підміна. Тоді не треба суддів, не треба прокуратури. То буде підміна цього. Тому тут треба оце дуже добре, ну, якби, подумати і дуже добре прописати. Але це було би найідеальніше. Люди обрали, 5 років знають, оця влада є. Через це політична сила. Через 5 років прийшли, поміняли. Ну і відповідно є вже не тільки там колегіальна відповідальність, а є особиста відповідальність за рішення. Тому що зазвичай у нас же все, що не відбувається, відповідальності потім немає. Тому що, ну ж, колективно прийняли, колективно вирішили. Міського голови персональна відповідальність. Так. Ну, очевидно, що і в цій, так би мовити, структурі мала бути би персональна відповідальність. Якщо б голова обласної ради був головою виконавчого комітету, то очевидно, що він би ніс відповідальність. Можливо, це було би очевидно правильно. Руслан Романовичу, розпочався ремонт Автолимачівської. І ще чимало є адрес, де проводяться якісь роботи. Якщо можна, то трошечки розкажіть про працю. Ну, сьогодні я був на Дмитра Нусова. Хоча я не заздрю тим хлопцям, які працюють зараз на вулиці. Працюють, і зараз погода дозволяє. Ну, немає ідеальної погоди, знаєте. То дощ, то... Природа немає ніяк поганої погоди, так? Сонце. І, ну, я тішуся, що Донцова завершуємо, вже буквально залишилося там 5 метрів може доробити. Я думаю, що тиждень часу, і ми приступимо ще навколо привокзального скверу, хочемо зробити там благоустрій на Чорній П'ятниці з туристичними фірмами. Ми якраз подивилися, що треба доробити, щоб воно було привабливо біля вокзалу. Тобто цю частину завершимо. Взагалі, цього року центральна частина міста отримала дуже багато тих проєктів, які будуть реалізовані або вже реалізовуються. Такі як Донцова, нарешті завершили повністю вулицю Коперніка. В роботі половину вулиці зробили Стефаника зараз, другу половину ще тендер оголосили, велика вулиця. Зараз розпочинається буквально з завтрашнього дня Черемшини, Марка вуличка, зроблена Красівського, Басараба вулиця зараз в роботі. Цьоклера по бюджету участі. Тобто в центральній частині міста дуже багато саме таких вулиць, які з'єднують, є в роботі, або вже зроблено, або в процесі роботи, або розпочинаємо роботи. Тому центральна частина міста теж упорядковується, це є дуже добре. А крім того, по мікрорайонах. По мікрорайонах ми маємо теж великі плани і багато вже в стадії реалізації. Ну, зокрема, це і тротуари, так як це по вулиці Чорноволе, по вулиці Коновальця. Mm-hmm. Тобто саме ті частини тротуару, які були найгіршими, зараз в роботі активно. Ну, вдасться нам зробити. Івана Павла II тротуар теж в роботі. Чому тротуари ми сконцентрували увагу? Тому що не тільки машини, а й пішоходи дуже важливо. І ми вибрали такі найгірші ділянки, там, де найбільше було скарг. І активно працюємо над тим, щоб зробити... Тобто маленькі діти, коляски, тобто все це... Тобто ми враховуємо і вже
мобільність, враховуємо людей з інвалідністю і от робимо в цьому напрямку таку досить важливу роботу, щоб справді ці тротуари були прохідні, проїзні і такими, які дозволять в подальшому, скажімо, не повертатися до цих тротуарів там десятки років. Також багато дворів робимо в мікрорайонах. Це не тільки двори, це заїзди. От зараз в мікрорайоні вулиця Виговського активно робиться. Це вулиця, яка з'єднає Хмельницького і Вовчинецьку. Тобто велика вулиця, тобто порядка більше 1 кілометра. Надіюся, буде до Дня Незалежності повністю зроблена і, відповідно, нове дорожнє покриття на вулиці Виговській з мережами. Тобто ця вуличка ще одна, яка буде зроблена в цьому мікрорайоні. Буквально розпочинаємо вулицю Кобринської, теж це мікрорайон Гірка. Теж по бюджету участі люди виграли, не чекали, проголосували, і в першу чергу ця вуличка пішла в ремонтні роботи. Доробили вулицю Січинського, і це є важливо, що нам вдалося вже повністю її зробити, і це вже мікрорайон Опришівці, якщо беремо по мікрорайонах. Також великі роботи ведуться по Сорохтея, завершили Сорохтея 16, завершили Сорохтея 28-30. І зараз будемо розпочинати Петлюри 5, 5А, от такий там великий масив теж в роботі. Також зараз в роботі розпочали якраз, відновили роботи Довженка 8, корпус 2. Це вже мікрорайон БАМ. Новий сквер відкриваємо на Мазепи, майже вже його завершили. І це ще одна буде така зона відпочинку для мешканців і мікрорайону БАМ, і це неподалік біля озера. Активно ведемо роботи щодо тротуару на вулиці Крихівецькій, тобто Крихівці. Тобто Крихівці цього року повністю завершиться облаштування тротуару з двох сторін. Тобто це центральна вулиця, відповідно, тротуари повністю якби завершені. Не забуваємо про села. Драгомирчани, Колодівка, буквально вчора заасфальтували центральну вулицю. В Підлужжі центральна вулиця, тобто зараз під Печари. Ще раніше частину найгіршої дороги до села Радча, до Кам'янго. Тобто ну, активно працюємо в сільській місцевості, особливо там, де їде транспорт, комунальний транспорт. Тобто пріоритетом є дорога, де є комунальний транспорт. Знову ж таки, ці речі взаємозв'язані. Ну так, якщо немає дороги, значить, поламається транспорт, то ви будуть більші витрати на це. Активно працюємо. Відновлюємо зараз ще ряд дворів, от Івана Павла II, 17-19 в роботі зараз активно ведуться роботи, ми хочемо завершити. Тобто Сапненка 28-30, Джохара Дудаєва заасфальтували заїзд по бюджету участі, Шота Руставелі, знову ж таки, ну, майже в кожному мікрорайоні ведуться активно роботи. Я особисто недавно їхав по бульварі південно в цьому. Тротуари робив на бульварі. Я так, вже забув так. Вже про бульвари. Але, тобто я ще хотів сказати, що от я їхав з центру Посічових стрільців і до Галицької. Ну буквально на хвилин 20 я скоротив собі дорогу, тому що немає трафіку і легко вийти на Галицьку і їхати по Галицькій. Тобто воно розгрузило місто. Так, ми просто зараз ще доробляємо, якщо ви бачите, тротуари робимо. Так, так. І тут питання ключове в підприємцях. Там ще такий хаос на дорозі, люди ходять якось неупорядковано, але тим але не менше вже люди звикають. Тут психологічно нам важливо, тому що ми все-таки маємо порядкувати ту територію. Воно всім стало зрозуміло, що воно це так вигідно і це добре. Що воно так і що воно так не має бути так в центрі міста, такого хаосу. А воно впорядковується. Тобто, бо якщо б ми зразу почали б цей, ну це могло би соціальні протести, різні ну, ті речі, які б не хотіли. Тобто завжди треба дати, як колись мій колега казав, віддайте природньому ходу подіям. А це була така вже дуже цікава фраза. Тому ми дали можливість, ми показали, що це можливо, так? Воно дійсно можливо, бо так. Можна по тій вулиці їхати. Так, можна їхати, йти. А зараз робиться з одної сторони тротуар,
Тобто угу. люди вже зможуть мати ну, безпечність. Можливість іти, так. І з другого боку зробиться тротуар. Але дайте можливість, ну, щоб люди звикали, щоб вже навіть підприємці бачили, ага, вже дорога є. Бо вже що, тротуар є. Вже тротуар є. Знаєте, так кожен раз щось нове. І от пригадайте мені, через декілька років вже ніхто не буде пам'ятати, не як воно було так, до так. того. І це вже буде так, ну, це знаєте. Це буде нормою життя. Нормою так. життя. А хоча цей проект. Ну, всі бралися мої попередники, але ні один його не, ну, якби не завершив та не реалізував. І направду тут зусиль прийшлося набагато більше докластися, чим це було. Попередники і міст не планували робити. Це то вже факт є. Один зараз, от ми, так. зараз теж буде незручність. Я вам розкажу, це з ремонтом в пасічні, так? То чи... буде велика незручність, тому що ми ще домовилися поремонтувати старий міст. Ну-ну. Тобто і ми ще, я собі зараз логістику цю розробляю. Тобто зараз от буквально ПБС нам стару Надрічну має заасфальтувати, повністю зробити. І ми вже там домовились, подивилися, що ми, може, не всю Надрічну перекриємо, тільки дві полоси і будемо так кусками робити. Тому що розуміємо, наскільки це буде складно. Але треба не боятися складних. Брати на себе відповідальність. Це так, і друге зразу скажу, що хай там нас критикують, ціна, ну, але ціна залежить від ціни на метал. І вибачайте, ну, на ринку не я виставляю ціну на метал. І хто працює зараз з металом, знає як наскільки ціна... Наскільки він пішла ціна вверх на просту арматуру. На просту арматуру, так. І тут це не залежить від мене. Та? Мені хочеться, щоб як найдешевше. Але це питання і ресурсів, і коштів, і тендерів, і антимонопольний комітет, і об'єкт, який політично, ну, під політичним ковпаком, тому що всі на це бачать, всі знають. І всі хочуть... долучитися. Але ми, ну, якби ми робимо і ми це зробимо так, як з бульварами. Бульвари вже є, ми їх доробляємо, там ще будуть і дерева, і насадження, і озеленення, там все є заплановано. Там ще будуть тролейбуси їздити. І тролейбус буде їздити, але просто, що, знаєте, звикаємо, з підприємців ми теж не можемо так кинути, знаєте, ну, так, легко так говорити, місця, це робочі місця, це податки, і тому ми шукаємо оптимальний варіант, щоб підприємці зберегли робочі місця, але з другого боку ми упорядкували цей ринок. Бо вже тепер очевидно стало, що він такий не може стояти в центрі міста. Тобто має бути упорядковуватися, має бути якийсь елементарний порядок, має бути... П'яний ринок, так? Так званий п'яний ринок. Чого його так назвали п'яним ринком? Ну, але це теж якась родзинка в місті. Я вам скажу, чого п'яний ринок, тому що там було ті хати, які ми завалили, щоб ви розуміли, там дуже багато було наливайок. Ага. І коли ми... Це були точки, де можна було підзаправитися. І коли ми завалили хату, то був такий момент. Наступний день чи переддень, ну, там чоловік 50 збиралося. І вони просто шукали, де та хата. Де ж можна поживитися. Це і тому така була проблема. З купівлею цієї хати. З купівлею хати, і я ще раз нагадаю, 6... Ви перевернули долі людські, які хотіли. 6 будівель ми завалили. Ну, як завалили? Розібрали, ми викупили. Ну, викупили, тобто, викупили, так, розібрали. Тобто це. Але це 6 будівель, це не просто це. А вже малих архітектурних форм, я не знаю, тих мафій, скільки там звідти попоросовували, то це було... Це все складно, очевидно. Але робота зроблена, і вона дійсно за декілька років навіть згадувати ніхто не буде. Просто це буде звичкою їздити туди цією дорогою, і все буде гаразд. Руслан Романовичу, незабаром День Незалежності. Ви анонсували про проведення на локомотиворемонтному заводі фестиваль. Що це таке має бути? Про відкрити завісу, що це буде відбуватися? І, ну, це знову ж таки якась новинка така цікава. 22-23 серпня ми до Дня Незалежності робимо фестиваль. Чому на локомотиворемонтному заводі? Тому що локомотиворемонтний завод теж має відношення до здобуття незалежності. Мало хто знає, 1920 року Симон Петлюра і Пилсудський саме на нашому вокзалі з цього локомотиворемонтного заводу освячували поїзда, вони їхали на фронт, занижений тоді був фронт з радянськими військами і боролися за українську незалежну державу, тоді була угода. І тому саме 22 числа цей фестиваль почнеться з встановлення поїзда, який збережений з тризубом, все як має бути. Це буде на привокзальному сквері.
на Привокзальному, і ми вже місце, до речі, коли копали, то викопали постамент, де стояв Сталін. І не знаю, як він там опинився, але ну, цікавий такий факт. І відповідно цей пояс... А Сталіна там не було якогось? Ні, не було, ясно, що... Але... А звідки але... знаєте, що все-таки... Знаємо, тому що є старожили, і там пише, що це... Ага. Що тут стояв тут... кат всіх народів, так? Тому це так теж символічно, що ми там поставимо стризубом наш пояс, все як має бути. Чи забетонуєте його і там всередині? І на фестивалі будуть різні точки. Це і будуть і кіно. Це і буде відповідно виступи артистів відомих, тобто ми там різні групи позапрошували, і там і місцеві такі як Калуш, і Гайдамакі, і інші гурти, які приїдуть до Івано-Франківська. Там, і заодно люди можуть познайомитися із локомотивою ремонтом заводу. Там буде екологічна точка, там буде театр, там будуть ковалі, тому що там є ковальський цех. Ну, тобто це таке буде величезна. Ми буквально зараз готуємо рекламу, таку потужну рекламну промоцію, але 22-23 числа будуть відбуватися цей фестиваль. Вже 24-го все буде в місті відбуватися, у Франківську. І ми там готуємо певні цікавинки. Навіть буде, ми хочемо зробити марш 30-річних. Чому 30-річних? Якраз ті, які народилися. Тобто 30 років тому, я думаю, що нам такий марш має вдасться. Тобто просто зібрати тим, кому по 30 років. От така є ідея. Всі дані по великому рахунку є. Всі дані є, запросити, це буде класно, це буде... І цікаво, так. І цікаво. Тобто якісь нестандартні ідеї. Знову ж таки, це люди зовсім іншою психологією, зовсім з іншим баченням світу, які народилися вже в незалежній країні і по-іншому мислять навіть. Тому шукаємо варіанти. Ну, цікаво. Креатив, різний креатив запрошуємо на фестиваль, запрошуємо на святкування Дня Незалежності. Не тільки жителів міста Івано-Франківська, а й гостей. Дякую. Ще одне питання, яке мене цікавить, а це вже такої спортивної тематики. Знову ж таки, МФК Прикарпаття, відновлена команда, відзначає своїх 5 років. От наскільки вона відновилася, наскільки ви вбачаєте перспективу цього футбольного клубу? Ну, тому що, знову ж таки, величезна кількість фанатів, людей, які люблять цей вид спорту, і вони приділяють цьому час. І яке взагалі майбутнє? 5 років як тому відновили команду. Вона грала 2 роки в другій лізі, 3 роки в першій лізі. Різні періоди часу, різні футболісти. Перемоги. Так, ми підрахували, що з того складу, який виходив на першу гру, лишилося 2 чоловіка в команді з 30. Тобто це Генек і Француз. Тобто 2 футболісти, які лишились в команді. Це велика кількість футболістів, яка пройшла. Хтось пішов далі, хтось в прем'єр-лізі грає, хтось грає в нижчих лігах. Та. Але дуже важливо, що наші, хтось не хоче тим займатися, та наші діти все-таки мають можливість тягнутися і грати. Цього року особливість є те, що перша ліга має дуже багато викликів, тобто 5 команд вилітає. Ну, це достатньо такий великий виклик для Прикарпаття, тому маємо сезон. І крім того, ми вперше заявляємо молодіжну нашу команду на чемпіонат України любителів, які будуть грати. Для чого? Для того, щоб ці діти могли пройти за 2 роки обкатку і стати основою того Прикарпаття через 2-3 роки. Тобто, що ці діти, які сьогодні зайняли друге місце на чемпіонаті області, які обігрували там набагато старших за собою. І заслужених футболістів. Футболістів, так. Та, щоб вони могли, знаєте, отримати таке горнило і вже бути готовими грати на найвищому рівні. Ну і очевидно, це мотиваційні речі, тому що їм прийдеться та, грати. Так, сильнішими командами. Тобто таким чином ми виховуємо молоде покоління, та, яке... Тому ми от такі маємо зараз такі завдання, але 5 років тому ми пішли на те, що відновили команду. Я не шкодую, тому що насправді це об'єднало дуже багатьох людей. Франківськ є одним з тих міст, де найбільше ходять вболівальників на футбол, незважаючи на результат. Та, і люди розуміють футбол. Це дуже важливо. Велика кількість дітей займається. Тобто, коли є основна команда, дуже багато дітей. От у нас сьогодні 4 є фактично такі підрозділи, які виховують дітей. Це академія Прикарпаття, це дитячо-юнацька спортивна школа Прикарпаття, це Ніка, це Вікторія, це інші клуби, які виходять. Тут у нас
порядка 6 тисяч дітей тільки зараз займаються в організованих секціях. Так? А якщо додати ще сільський футбол, молодіжний футбол, тобто це велика кількість людей задіяні. І тут важливо ця така структура. Але без Прикарпаття, без того, знаєте, не було б локомотиву, який не було б бажання дітей. Тобто дитина приходить на той матч, вона дивиться, я хочу таким бути. Та, можливо, 100 чоловік тільки один попаде в команду. Та? Це не важливо. Але це не важливо. Тобто дитина бачить, що вона може, і вона десь приходить на такий. Перша гра буде 8 серпня, я всіх запрошую, дуже важлива гра, цікава. Це буде Прикарпаття «Металіст Харків», це відновлений металіст, який дуже зараз там рекламується, великі гроші вкинуті на нього, але не гроші грають в футбол. Та? І, не, і нам не важливо, що там бразильці і французи грають. Нам важливо, що, ми вийдемо боротися за Прикарпаття, і я думаю, що легкої гри будь-якій команді тут. І неважливо, що Англія є законодавцем, так, але виграли інша тому, команда. Тому, так? А для болівальників це цікаво, коли сильні команди приїжджають. Ну, коли там перша гра 8 серпня з «Металістом Харковим», потім «Кривбас», «Кривий Ріг», президентська команда президента приїде. Mm-hmm. Ну, тобто це цікаво грати, налаштовуватися, тільки щоб судді десь достойно себе вели, це саме основне. А все решта, я думаю, що якраз бійцівського якості нам не тобто нам вистачає бійцівських якостей. Руслан Романович, ну, в принципі, в мене на сьогодні вичерпані питання. Можливо, у вас є якесь анонсування, якщо є необхідність в цьому, тож прошу. Я хочу тільки давайте пропозиції. У нас така хороша ініціатива. Ми 51 ділянку закріпили за скверами в місті Івано-Франківську. Але ми хочемо таких скверів, щоб було 200, не тільки закріплених, відремонтованих. Давайте пропозиції на моєму сайті. І у Фейсбуці є можливість давати ці пропозиції. Давайте зробимо, щоб в Франківську було закріплено 200 скверів і парків для місця. Щоб в майбутньому не прийшлося сторожувати і відстоювати так інтереси зеленої зони для відпочинку людей. Руслан Романович, дякую вам за нашу програму. Спасибі всім тим, хто сьогодні дивився. Якщо у вас виникатимуть запитання, телефонуйте до нас заздалегідь, бо я так маю на увазі, що на слідуючий тиждень у нас буде все-таки прямий ефір з Русланом Романовичем. І якщо виникнуть якісь питання, ви зможете їх скласти вже в прямому ефірі. Спасибі, до нових зустрічей. Хай на нам щастить. Добре.